Зараз з нами на зв'язку Юрій Трофименко, командир роти РЕБ бригади Нацгвардії «Рубіж». Я вас вітаю з професійним святом, вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Поки ми будемо з вами розмовляти, прошу наших глядачів долучитися донатами на потреби для роти РЕБ, переказати гроші і допомогти українським бійцям виганяти загарбників. Ви можете за реквізитами, які бачите на екрані. Важлива кожна гривня, тож доєднуйтеся. І одразу хочу вас розпитати, отже, на що збираєте, що демонструє найбільшу ефективність на ділянці фронту, де ви бороните нас? Дивіться, давайте я трішки роз'ясню, тому що для багатьох людей РЕБ – це просто портативний виріб з антенкою, і на цьому це все закінчено. Кожен підрозділ, який знаходиться на лінії бойового зіткнення, має бути забезпеченим портативними виробами РЕБ, тому що ворог активно застосовує FPV-дрони, і дрони по типу DJI Mavic зі скидами. Тому кожен підрозділ, який знаходиться на лінії бойового зіткнення, має бути забезпечений подібними виробами. Вони досить непогано себе показують проти таких дронів. А також є ще такі більш потужні вироби радіоелектронної боротьби. Це до того веду, чим займається саме підрозділ радіоелектронної боротьби. За короткий термін був створений пункт управління для керування подібними засобами. Засоби мають можливість працювати на відстані 5-10, а то й 15 кілометрів, працювати на подавлення. Щоб керувати подібними виробами, ще раз повторюся, був створений пункт управління, на якому постійно знаходяться оператори нашого підрозділу в режимі нон-стоп 24/7. Вони за рахунок також виробів радіорозвідки бачать, визначають, де знаходиться той чи інший ворожий дрон, на якій частоті, починають працювати цими потужними виробами по тому чи іншому ворожому дрону. Тому на сьогоднішній день, я думаю, наша ціль нашого підрозділу – це закрити небо, якісно закрити небо, постійно розвиватися в цьому напрямку. Пане Юрію, щоб зрозуміти, от наскільки дошкуляє, чим ворог, в якій кількості дошкуляє от ворог нашим піхотинцям? Те, що вам вдається вражати? Дивіться, на сьогоднішній день ворог дуже активно застосовує FPV-дрони, і це наш такий, можна сказати, мозоль. Навіть якщо є на позиції портативний виріб радіоелектронної боротьби, який, в принципі, справляється з подавленням того чи іншого дрону, ворог там передає інформацію на інший свій підрозділ і з іншого виду озброєння починають наносити удар і таким чином розбивають той чи інший виріб радіоелектронної боротьби. Тому нам потрібно більш забезпечити наші підрозділи портативними виробами радіоелектронної боротьби, а також їх трішки вдосконалити, зробити всі вироби з виносними антенами. Це забезпечить довготривалість і забезпечить довшу працю даних виробів, які знаходяться безпосередньо на позиціях під вогневим впливом. І цим можуть допомогти наші українці, наші глядачі. Отже, я закликаю вас допомогти нацгвардійцям, спеціалістам, які завдяки РЕБам рятують життя наших піхотинців. QR-код ви бачите на екрані. От ви сказали, що треба й модернізувати, а з огляду на тактику ворога, наскільки динамічно вам доводиться змінюватися? От якраз трішки, дивіться, на пункті управління, які знаходяться наші бійці, наші оператори, там іде, немає такої стабільності, постійно йде зміна в частотному плані, тобто вороги постійно змінюють частоти, на яких йде передача даних на той чи інший тип дрону. Тобто оператори, я ще раз повторюся, в режимі нон-стоп 24/7, як на фортепіано грають на цих комп'ютерах, застосовують той чи інший вид перешкоди, застосовують той чи інший виріб, використовують максимальні їхні потужності. Також хочу ще додати, що це командна робота. Завжди ми працюємо сумісно з нашими суміжниками, тому що буває таке, що там
можливості нашого виробу не вистачає, не справляємося. Тому постійно ми звертаємося один до одного, у нас завжди йде комунікація. Це можна назвати так зване дерево, іде по лінії зіткнення пунктів управління, які переходять далі ще там більш серйозніші пункти управління, і ми отримуємо там звідти вказівку, тому що наші вироби вже можуть як і зірвати бойове завдання ворогу, так і трішки нашкодити нашим операторам БПЛА, а також навіть авіації. Пане Юрію, а як ви можете оцінити потужності таких самих підрозділів російських, їхнє оснащення, тому що Росія знана своїми ребами? Дивіться, давайте трішки повернемося до історії. Потенціал радіолокаційної боротьби України був похований разом з ядерним потенціалом. І почали ми трішки от набирати оберти. Я думаю, на мою думку, це з початку антитерористичної операції. Зараз з початком повномасштабного вторгнення більш стрімкіше і більш потужніші вироби з'являються. Більше люди вже починають цікавитися цим напрямком, тому що ворог, ще наголошую, дуже активно використовує і масово FPV-дрони. Це глобальна проблема на сьогоднішній день. Також ми працюємо ще й по... дивіться, по їхнім підрозділам. Так, якщо ми цей час відпочивали, можна так, то вони в цей час накопичували собі матеріально-технічну базу, і по виробам, звісно, нам потрібно працювати, нам є до чого рости, і потрібно постійно розвиватися, постійно вдосконалювати себе, свої вироби. Тому це робота не тільки для військових, а й для людей, які виготовляють ці реби, які там сумісно з партнерами, там комплектуючі і так далі, нехай вдосконалюються. Я ж кажу, є над чим працювати. От з огляду на все сказане, є така думка, що у кого буде перевага у розвитку радіоелектронної боротьби і дронах, той і виграє війну. А що потрібно вам в оснащенні, аби її отримати? От збільшення кількості приладів чи все ж таки тиснути на якість? Дивіться, виходячи з того досвіду і перебування на військовій службі під час війни, я вам хочу сказати, що одним родом військ ти не виграєш війну. Розвиток має йти у всіх родах військ. Звісно, на сьогоднішній день, давайте я наведу приклад, просто на сьогоднішній день навіть ворог застосовує FPV-дрони, це ударний дрон, і тут вже пов'язані два роди військ. Це новостворені оператори БПЛА і саперна справа. Тобто, не дивлячись на те, що потрібно опанувати той FPV-дрон і класно ним управляти, ще потрібно спорядити так званим СВП цей дрон вірно і відправити його туди, куди потрібно. Тому зараз іде постійний розвиток і постійна взаємодія всіх підрозділів. І навіть якщо ми зараз знаходимося в обороні, навіть якщо йде якась перевага в якомусь роді військ, то ми завжди знаходимо якийсь вихід з цієї ситуації, тобто щось придумуємо. І я думаю, якогось такого суттєвого відриву в розвитку по цьому напрямку не буде. Але те, що радіоелектронна боротьба і БПЛА вже зробили свій такий вагомий внесок в цю війну, і надіюсь, що внесе в нашу перемогу, то це 100%. А я прошу українців і наших глядачів внести свій внесок, долучайтеся до збору для роти спеціалістів РЕБ бригади «Рубіж» Нацгвардії. QR-код ви бачите. Давайте допоможемо нашим оборонцям, щоб вони вміння свої і професіоналізм могли краще реалізовувати і нищити наших ворогів. А ще на завершення хочу спитати. Ви потребуєте поповнення своїх лав і за якими критеріями підбираєте людей? Дивіться, до цієї зими взагалі такої служби, як радіоелектронна боротьба, не було в лавах Національної гвардії. За короткий термін був створений взвод, потім взвод переріс в роту, і зараз рота на етапі формування. Критерії, які, як правило, люди, особовий склад показує себе
От якісно показують ті хлопці, які до цього мали справу з комп'ютером або працювали менеджерами, які легко комунікують, тому що на пункті управління дуже багато потрібно спілкуватися, багато потрібно друкувати, також проводити керування тим чи іншим виробом, освоїти інтерфейс того чи іншого виробу. Тому, як правило, на сьогоднішній день люди, які мали досвід в офісній роботі, вони в пріоритеті. Але все ж таки базова підготовка також відбувається. Тому що, як не крути, ну, в армії кожен військовослужбовець – це бойова одиниця. Тому по терміну я вам не скажу, це вже в особистій якості кожної людини залежить. Хтось освоюється там, не знаю, там за тиждень, два тижні, тобто вже входить в курс і вже плюс-мінус розуміє, що йому робити. Я зараз говорю не за загальну радіоелектронну боротьбу, а, наприклад, якщо людина зайшла і їй потрібно виконувати бойові завдання на тому самому пункті управління, то є дуже здібні хлопці на ентузіазмі, вони входять дуже швидко в курс діла. Плюс комунікабельні, там потрібно виходити і на стрім, не соромитися. Тобто критерій такий, щоб більше молодий, щоб був військовослужбовець, ну і здібний в плані новітніх гаджетів, електротехніки і так далі. Я так розумію, що обов'язково у всіх родах військ нині це критерій креативність. Пане Юрію, так. Я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Ще раз вас і ваших побратимів із професійним святом. Це був Юрій Трофименко, командир роти РЕБ бригади Нацгвардії «Рубіж».